Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. І наразі ми говоримо про таке. Ми на прямому зв'язку з співорганізаторкою «Repaint Together». Власне, що таке рейвтолока та як вона відновлює постраждалі від окупації населені пункти в Україні? Сьогодні ми з пані Мариною поговоримо. Марина Гребінна сьогодні з нами на прямому зв'язку. Марино, я вас вітаю. Власне, що таке рейвтолока? Розказуйте. Ну, дивіться, ми, в принципі, завжди наголошуємо, що у нас є два формати івентів. Це просто толоки і рейвтолока. Почалося все з просто толок. Це фактично було прибирання. Да, там в травні почалися наші такі стандартні прибирання. І потім вже з'явився такий формат, як рейв-толока. Саме рейв-толока відбувається в форматі, коли до нас приїжджає діджей, дійсно грає музика, дійсно там це колонки, дійсно люди одягають якийсь класний, цікавий одяг, образи, але все-таки це про прибирання. Якщо звичайне прибирання у нас відбувається там у селах, саме на подвір'ях у людей, рейв-толоки ми проводимо в будинках культури. От, вже було два івенти такого формату, і планується ще один в селі Іванівка, в дуже класному будинку культури. Ну, фактично це про прибирання, про допомогу, про прибирання, про класний час, ось про таке. Скільки за весь цей час було проведено всього толок, і скільки людей до них долучилося? Угу. Так, ну дивіться, толоки у нас почалися на початку травня, саме перша була. На той момент з нами поїхало 50 людей. 50 людей – це один автобус. От. І наразі ми вже доросли десь до кількості 200 волонтерів на один івент. Це три автобуси, плюс багато людей почало їхати своїм транспортом окремо. Що ще по цифрам? 200 людей, вони зараз охоплюють приблизно за один раз, за один виїзд ми прибираємо біля 10 будинків. Тобто, ну, якщо вже зовсім так узагальнити, на цих вихідних у нас буде 10-та ювілейна толока. Ну, я думаю, що ми ще точно не рахували, але маємо підрахувати до цих вихідних. Це порядка десь будинків 70-80, я думаю, що ми вже прибрали. Плюс це будинок культури у Ягідному, який ми прибрали на двох рейв-толоках. Тобто загалом 10, уже 10-та буде просто толока, це прибирання, і буде третя толока, скоро рейв-прибирання у клубах. Як обираєте, який саме населений пункт? Адже, на жаль, їх багато, всього по Україні. На жаль, їх багато. Дуже хотілося допомогти якомога більшій кількості людей. От, але ну, ми звичайні люди, які там якийсь свій час можуть виділяти на те, щоб допомагати. Тому все почалося з Ягідного, яке було дуже на слуху ще в травні. Так, наші частина наших організаторів, вони вирішили поїхати взагалі подивитися, що там як, тому що ну, по телевізору показували, а фактично хотілося щось допомогти. Приїхали, поспілкувалися з головою там, поспілкувалися з місцевими, запитали, яка допомога найбільш актуальна. На той момент попросили у нас вікна, ну тому що вікна в селі майже ніде не було вікон, і попросили дахи. Звичайно, що допомогти, як я і казала, всім ми не можемо. Були вибрані більш такі люди похилого віку. Були обрані також там одинокі люди, яким ми допомогли з ремонтом дахів, з ремонтом вікон, а також дуже-дуже нагально було прибирання, саме така фізична робота. Тому ну, зібралися, це було оголошено про столоку, назбиралася якась кількість волонтерів, ми поїхали. А далі вже
почали спілкуватися зі старостами сіл, з територіальною громадою. Вони нам складали списки людей, які найбільш потребували, і фактично таким чином ми і наразі працюємо. Якщо на перші толоки їхало значно менше людей, то зараз це мінімум 50, да? Мінімум 150. Мінімум 150, вибачаюся. Чи є наразі ще бажаючі? Чи ця цифра буде зростати з кожною толокою, як гадаєте? Дивіться, як я казала, перша толока це було 50 людей, це був одноденний виїзд. Наразі у нас це дводенні виїзди. Виїзди з ночі вели в кемпі, в палатках. Це все трошки впирається в логістику, взагалі в логістику там привезти туди людей, тому що ми людей веземо. У нас є такий організаційний внесок в розмірі 350 гривень, в який входить те, що ми людей веземо, орендуємо автобуси, а також годуємо їх. Відповідно, нам організаційно це треба все зробити найкращим чином, щоб всіх могли довести, нагодувати. Напевно, що на даний момент найбільша цифра, яку ми досягали, це порядка 250 до 300 людей. Дуже насправді складнувато це відслідкувати, тому що хтось їде автобусом, хтось їде приватним транспортом. Я думаю, що ця цифра, яка є, там в середньому 200 людей, так, вона ефективна. Тому що, дивіться, на один будинок ми вже дійшли до того, що один будинок, одне подвір'я ефективно прибирає 20 людей, які працюють там протягом півтора дні. Це ми повністю приходимо, зновний ще будинок, наприклад, цегляний. Так, ми його прибираємо, там прибирання взагалі виглядає, як заходить ці 200 людей, у них є лопати, граблі, мішки, там тележки ми просимо у місцевих. От, і ми там цегла, яка вціліла, ми її залишаємо, металолом нас просять залишати, все інше, воно просто прибирається. Ми домовляємося з місцевою громадою про техніку, про трактори, і ми це все грузимо, вивозимо, і фактично після того, як ми покидаємо подвір'я, воно там залишається фундамент, який прибраний повністю і готовий до того, щоб або це надалі відбудовувати, або наразі багатьом людей, у яких повністю знищене житло, є програма по модульним будиночкам, і також цей фундамент, він, в принципі, придатний для того, щоб там встановили це тимчасове житло в вигляді модульних будиночків. Як багато, власне, знайомств відбувається під час толоки, і, можливо, навіть закохані зустрічають? Закохані, ми вже говорили про це, що коли ж нарешті станеться перше весілля людей, які познайомилися на толоці. Поки що такого прецеденту ми не знаємо, але те, що друзі знаходяться, це точно і у мене особисто, і інших організаторів, і хлопці, дівчата, які були в одних командах. Знаєте, праця вона ж як об'єднує, тому там ми знаємо, що вже там команда, у них є свої чати в телеграмах, вони спілкуються, вони зустрічаються, роблять якісь вечірки ще в Києві. От плюс ми ще зустрічаємось і в Києві після толок, тому що це дуже я б сказала, необхідно для того, щоб підтримувати ком'юніті. Це не тільки необхідно, нам і хочеться. Нам хочеться, знаєте, гарно одягнутися, прийти в якесь там класне місце, посидіти, поспілкуватися, посміятися, згадати все, що було, розказати щось там, що взагалі відбувається в житті. Як багато, можливо, знаменитостей, українських зірок, там блогерів, може хтось долучався? Такий відомий. Долучався Байдак. Він ще був на перших толоках, долучався до нас.
І дивіться, ну, але він і прибирав, і взагалі з нами там проводив на одному із івентів, ну, якусь таку розважальну програму, тому що толока у нас взагалі проходить як? Наразі є формат, який такий, який вже, скажімо, оправдав себе. Це дводенна толока. Вона відбувається так, що перший день ми приїжджаємо, прибираємо півдня, потім обід, потім прибираємо, їдемо в кемп. В кемпі ми класно проводимо час, у нас вогнище. Ну, ми просто відпочиваємо, там озеро миємося, купаємося. І на наступний день це півдня прибирання. Потім, потім обід, ми зробили дуже такий класний формат, що це ярмарка з місцевими. Тобто, от коли ми знаходимося в селі, фактично там в Києві, да, ну, або взагалі в місті, там кожен з нас купує якісь овочі, щось. Хтось купує тільки в супермаркеті, хтось купує у бабульок. А тут, ну, ми фактично знаходимося там, де це вирощується. І ми от такий ярмарок, такий базар невеликий. Це така взаємодія, і, ну, прикольно виходить. А потім і для нас, і для волонтерів, і для місцевих ми робимо концерт. На концерт запрошуємо, ну, українських там зірок, більш відомих, менш відомих. До нас приїжджали, ну, от як Байдак робив програму саме таку, ну, в форматі стендапу. Юля Юріна приїжджала до нас на одну із столок, і, ну, напевно, що найкрутіше, що поки у нас було, це онука, яка на позаминулу толоку приїжджала, і це було, ну, це був концерт в селі Іванівка. Це було неймовірно, тому що йшла гроза, прям, ну, знаєте, така літня, сильна гроза. І дощ лив безбожно. І у нас був такий невеличкий як тент, під яким ховалися всі і онука, і, ну, вся група онука, і частина наших волонтерів, частина волонтерів просто танцювали дощем в дощовиках. І це було, ну, просто найкращі спогади літа, правда. Також хотів вас запитати про те, що ви бачите, а саме про руйнування. От, пам'ятаєте цю знамениту на всю Україну фотографію з шафкою, яка лишилася висіти попри те, що весь будинок рухнув? Що ви такого бачили в руйнуваннях? Те, що вам, можливо, якісь деталі запам'ятались? Будинок, коли руйнується, приватний будинок, так, то майже завжди в старих будинках є піч. І от будинок руйнується, а піч стоїть. Ну, майже в кожному будинку. Це таке, не знаю, напевно, що вже можна сказати як символ. Ну, а так, ну, дуже жалко і дуже болить якось, ну, особисто я зараз до цього вже почала більш відноситися, так, знаєте, що ми можемо зробити тільки те, що ми можемо, дати таку фізичну допомогу. Я от намагаюся уявити, да, от був будинок, було життя, була родина. Фактично, наприклад, був сніданок, і там кава недопита, або, знаєте, там бутерброд недоїдений. Тобто це ж все так і лишилося. І коли руїни, да, прибираються, то волонтери це все бачать. Мені здається, це, ну, це дуже боляче та вражає, ну, дуже близько до серця. Був будинок, в якому стояла плита, ну, звичайна плита, от, газова для готування. І в духовці залишилось м'ясо, запікали власники. Вони сказали, що коли почалося це, там зайшла армія, вони заховалися, потім вже в Ягідному було, потім вже їх зігнали всіх в підвал в Ягідному, в школу. І вони, ну, не мали змоги його забрати, і воно там так і залишилося. Потім будинок влучив снаряди, він згорів. Багато такого, знаєте. Але найбільше, мене особисто найбільше приголомшує, ну,
міг прилетіти снаряд, це звичайно, він міг прилетіти, війна йде. Але коли навмисне нищення, це, ну, ти просто дивишся і думаєш, ну як? Ну як? Чому? От машини дуже багато. В кожному селі ми це бачимо. Ну, машини – це просто як один із прикладів, а взагалі нищиться. Тобто, на прикладі машин, вони її розграбовують. Все, що можна дістати, дістають. А потім їздять просто танками, стріляють. Так само з вікнами, стріляють вікна. Так само, ну, з усім, розумієте? Це ж, ну, війна війною, а оце якесь скотське відношення таке, це вже про особисті, мені здається, якості людей тих. І давайте наостанок розкажіть, будь ласка, чим ще займається ваша організація, окрім ТЛОК та РЕЙВ-ТЛОК? Так, значить, дивіться, зараз у нас стартував дуже важливий етап, це будівництво. Я думаю, що це логічний такий розвиток нашої організації. Ми виділили для себе 12 будинків, які будемо відбудовувати, ну, які ми хочемо наразі відбудовувати. І вже в цей четвер ми залили перші фундамент, і ось через 2 дні будемо заливати наступний. Ну, це дуже важливо, тому що коли ми приходимо в села і бачимо, що людям фактично немає де жити, немає де, ну, навіть зараз, а зараз літо, а буде зима, і це ще гірше. І, можливо, ну, є якісь програми, вони так начебто на словах є, але ми не знаємо, коли вони будуть реалізовані, в якому форматі це буде. Люди дуже-дуже переживають, і, ну, їм дуже було зрозуміти. І ми не можемо залишати. До того ж, за ці всі толоки ми вже познайомились досить близько, так, особисто з людьми, тому, ну, хочеться допомогти. Так що будівництво – це наша така велика ціль. На цей сезон до зими заплановано 12 будинків. Перша черга – 3 будинки вже стартує. І будемо дивитися. У нас це будівництво, воно так само відбувається на волонтерських засадах. У нас є прораб, якому ми все-таки платимо гроші, там виділяємо з тих донатів, які у нас є. А всі інші люди, які долучаються, це волонтери, ті, що були на толоках. У нас вже був досвід ремонтів у Ягідному, там декілька будинків ми ремонтували, допомагали з ремонтами. От, і, ну, волонтери, в принципі, активно включаються, це всі розуміють, для чого вони знаходяться, для допомоги людям, для, ну, для відбудови, для прибирання, тому дуже-дуже це активний етап і важливий етап, і ми залучаємо зараз компанії, тому що, ну, зрозуміло, що донатами це просто від людей важко покрити, а будемо залучати компанії, і вже спілкуємося, вже сподіваємося, як найбільше допомоги надати. Ми готові все, що від нас залежить, максимально робити, і робимо, і будемо. Клас, Марина, я дуже дякую вам за спілкування. Ми зараз знаходимося в Дніпрі. Я розумію, що в основному ваша діяльність – це, ну, Київська область, Чернігівська. Але я сподіваюся, що дніпряни приїжджають на толоки і приїжджатимуть і надалі. Приїжджають з різних міст, це правда, прям із різних міст, з різних країн. Тому ми всім раді, приїжджайте, будемо разом відбудовувати, прибирати. Дякую вам за спілкування також. Клас, я нагадую, що ми спілкувалися з Мариною Гребінною, співорганізаторкою організації «Repairing Together» про, власне, рейв-толоки та толоки в Україні, які спрямовані на відновлення наслідків, власне, того, що наробили
окупанти. Телеканал «Відкритий», Анна Грибанчук. Дякую, що були з нами.